1600 доларів за зняття з військового обліку з подальшим безперешкодним перетином кордону. 37-річний мешканець Чернігова вступив у злочинну змову зі службовими особами територіального центру комплектування та соцпідтримки з іншої області. Діючи в їхніх інтересах, фігурант підшукував у Чернігові охочих платити гроші за ухилення від мобілізації, повідомляють у поліції Чернігівщини. Він пообіцяв замовнику посприяти в отриманні довідки про визнання непридатним до військової служби, знятті його з військового обліку та подальшим безперешкодним перетином кордону. Цю послугу оцінив у 1600 доларів, 1300 – службовим особам ДЦК та СП, а решту – 300 – собі за роботу. Поліцейські затримали зловмисника під час отримання ним 1400 доларів неправомірної вигоди, йдеться в повідомленні правоохоронців. Фігуранту повідомили про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу. Йому обрали запобіжний захід – тримання під вартою строком на 60 діб з правом внесення застави. Досудове розслідування триває. Правоохоронці проводять подальші слідчі дії зі збору доказової бази для притягнення усіх причетних осіб до корупційної схеми.